Тематична зустріч, яка пройшла у філії історико-краєзнавчого музею в селі Терни, зібрала ветеранів Великої Вітчизняної війни, солдатів однієї з військових частин міста, учнів і педагогів школи номер 40. Саме з тернівської землі був розпочатий Нікопольсько-Криворізький наступ проти ворога. Ця наступальна операція увійшла в історію як одна з наймасштабніших операцій радянської армії. 21 тисяча солдатів і офіцерів ціною свого життя виборола право нащадкам жити на вільній землі. Понад 75 тисяч воїнів були поранені у тих боях. Молодое поколение – это наша опора, это наша надежда, это наше будущее. Хотелось бы пожелать, чтобы они никогда не знали, что такое война, чтобы они хорошо учились, чтобы они сеяли добрые и разумные, чтобы они не испытали того, что пришлось нам испытать мне в 17 лет, когда началась война, и чтобы они сеяли добрые, разумные, вечные, и изучали историю Великой Отечественной войны, которая написана кровью. У своїй програмі творча група кіноклубу запропонувала глядачам ігрові фільми, що стали призерами фестивалю «Кіно під зорями», а також хронікально-документальні стрічки минулих років. Це численні документальні кадри кінця 1943-го, початку 1944-го років, коли радянські війська відбивали у ворога кожен метр Криворізької землі. Це й кадри сьогоднішніх днів, котрі розповіли присутнім про зустрічі ветеранів війни, воїнів 3-го та 4-го українських фронтів, про роботу пошукових груп. Конечно, вот эти кинофильмы, коротенькие кинофильмы, но они очень нужные, и надо именно преподносить молодому нашему поколению вот такие короткие фильмы, но самые злободневные, чтобы за душу трогало то, что он смотрит на экране. Особливо тепло зустрічали фільм кінорежисера Івана Ткачука «Обеліск». Історію створення фільму «Ім'я» поділилися автори – Володимир Будко та Людмила Савіна. Глядачі зійшлися на думці – пам'ять про війну не повинна згасати. І такі заходи лише допомагають увіковічити подвиг героїв.